Від завтра у Хмельницькому зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Скільки коштуватимуть поїздки у маршрутках та тролейбусах? Хто і для чого встановив 11 прапорів інших країн на набережній в обласному центрі? 115 дітей відпочивають у другій зміні двох хмельницьких спортивно-здоровчих таборів. Чим займаються та як оздоровлюються? Проїзд у громадському транспорті міста подорожчає з 1 липня. До цього часу пасажири їздитимуть за старою ціною. Місцевий житель Євген Поворознюк користується тролейбусами та маршрутними автобусами. Про підняття ціни за проїзд каже таке. Це необхідність, я вважаю. Просто паливо настільки подорожчало все. Мабуть, що варто, щоб прибутки людей збільшились. Справа не тільки в вартості послуг, а в доходах людей. Зросте вартість проїзду у тролейбусах на 1 гривню, в приватних маршрутках проїзд коштуватиме 12 гривень, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев. В тролейбусних маршрутах 7 гривень – це за готівку і 6 гривень – це користувачам електронного квитка. В автотранспорті, звичайно, збільшилося більше. Збільшилось на 4 гривні. Вартість проїзду зросла через дефіцит та подорожчання пального, каже Сергій Шепурев. Вартість палива збільшилася більше, ніж в 2 рази. Середня вартість дизельного пального на сьогоднішній день складає 58 гривень. Приватний перевізник Олександр Мішин каже, не впевнений, чи компенсує витрати за перевезення нова ціна проїзду. Виїхати і попробувати, це залежно від пасажиропотоку. У мене собі вартість перевезення на сьогоднішній день, прорахувати, так як пише книжка, 21 гривня 30 копійок. Недостатньою вважає нову ціну проїзду і водій маршрутки Леонід. Вона недостатня, але добре хоч так. На сьогоднішній день у нас топливо ж подорожало, правда? Запчасти подорожало. Треба, щоб щось зрівнювати з чимось. Пенсіонерка Олена Володимирівна їздить тролейбусом безкоштовно. Жінка каже, має пенсійне посвідчення. По віку пенсіонер. Ви не платите? Ні, звісно. На тролейбусі ні. А маршрутки недоступні. Умови проїзду пільгових категорій не зміняться, каже Сергій Шепурев. За його словами, проїзні квитки подорожчають на 20%. Звичайний проїзний 260 гривень становить, учнівський – 100 гривень, студентський – 135 і, відповідно, для організації – 360 гривень. Як каже Сергій Шепурев, поки така вартість за проїзд доцільна. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У зв'язку із проведенням робіт з влаштування асфальтобетонного покриття на автодорозі М-33 Умань-Дніпро із Варени Летичівської ОТГ частково перекрили ліву смугу руху в напрямку від Вінницької області до Летичева. Про це розповіла фахівчиня зв'язків з громадськістю Служби автомобільних доріг в області Юлія Мандзяк. За її словами, на ділянці ремонту організовано реверсивний рух із світлофорним регулюванням. 11 прапорів країн-союзників, які допомагають Україні під час війни, розвішали на набережній в обласному центрі. Про це розповів речник спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук. Громадяни провели вже подібну акцію в Києві. Зараз ми хочемо провести її в Хмельницькому для того, щоб якось відмітити допомогу тих країн, які дійсно нам допомагають. Саме тому були поцеплені прапори цих країн, і на банері написано мовами цих країн слова «дякую». Це чудова ідея, тому що потрібно дякувати країнам, які нам допомагають в даній ситуації. І надіюся, з їхньою підтримкою це все скоріше закінчиться. 115 дітей відпочивають у другій зміні спортивно-оздоровчих таборів, які працюють на базі хмельницьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Цьогоріч їх 2. Про це розповів начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремас. Загалом за 2 зміни у них оздоровиться 230 дітей. Це 2-га зміна спортивно-оздоровчого табору з денним перебуванням «Лідер». Його відвідують 45 вихованців однієї з хмельницьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 20 художніх гімнасток та 25 дітей з відділення кульової стрільби. 8 з них – переселенці. Валерія 4 роки займається художньою гімнастикою. Каже, вони у таборі і весело проводять час, і тренуються. Мені в таборі найбільше подобається, коли ми зранку займаємось на вулиці. 8-й рік займається художньою гімнастикою 11-річна Анна. Дівчинка розповідає, що з нетерпінням чекала на початок зміни у таборі. Мені дуже подобається проводити час на природі, як ми займаємося зранку, і подобається їсти тут. У загоні тренерки з художньої гімнастики Оленою Реп'йовою 20 її вихованок.
Вигадуємо багато різних ігор для того, щоб вони трішечки відволікалися. Дітки різної підготовки, але ми компонуємо різну роботу. Ми намагаємося старших залучати до тренувального процесу молодших. Щодня у таборі відбуваються розминки, навчально-тренувальні заняття, різні ігри, розповідає вихователька табору, тренерка з кульової стрільби Вікторія Коваль. Також це харчування дворазове, також це якісь активності, які залучають їх до командного духу, для розвитку фізичних здібностей. Сьогодні ми бачимо це і баскетбол, і фітнес, а потім ми йдемо ще на кілька годин на тренування на штир. У тирі вихованці Вікторії Коваль відпрацьовують холості вистріли. Саме головне те, що тепер можемо займатися кожен день. Ми зможемо набагато краще виступати на майбутніх змаганнях, те, що ми зможемо здобувати набагато більше медалей. Аріна півтора роки займається кульовою стрільбою. Мені подобається, що ми більше часу знаходимося в тирі та в компанії. Діти відпочивають у трьох загонах. Опікуються ними троє вихователів, каже директор спортивно-оздоровчого табору «Лідер» Олександр Крохмалюк. Основними задачами нашого табору є це оздоровлення дітей і організація цікавого дозвілля. Триває зміна 3 тижні, працює він тільки в будні дні, це загалом виходить 14 робочих днів з понеділка по п'ятницю. Харчування і взагалі все фінансування табору відбувається за кошти з місцевого бюджету. Друга зміна у таборі триватиме до 14 липня. За словами начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергія Ремеза, цього літа вона буде завершальною. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Захищали диплом не онлайн. Які роботи представили випускники вищого профтехучилища на захисті? Посилка від рідних. Як у Хмельницькому налаштували волонтерську пошту бійцям на передову? І скільки це коштує? В Хмельницькому збільшилася кількість екскурсій містом та областю. В чому причина? 30 випускників вищого профтехучилища номер 25 захистили дипломні роботи за спеціальністю живопис. Про це розповіла директорка училища Олена Заїка. За її словами, це єдина група у виші, котра не онлайн захищала свої дипломні роботи. Найважчим у цій роботі було передати емоції, розповідає випускниця профтехучилища номер 25 Даріна Пшенична. Сама дівчина символізує Україну, її образ. Закриваючи собою себе руками, вона ніби захищає себе від цього зла, яке її оточує, так як в нас зараз в країні війна. Труднощі передати саму емоцію дівчини, втомленість її, так як Україна вже втомлена від цього всього. Головна проблема в мене була це з фоном. Я не знала, як намалювати фон, в якому кольорі, як це відобразити все. Ну і от якось мені так прийшло. Це хотілося додати червоного. За словами випускника профтехучилища номер 25 Антона Мельничука, над картиною працював 2 тижні, не менше 5 годин на день. На своїй роботі допомогу я представив Венеру, яка закриває очі від нашого світу, від війни, яка зараз йде в нашій країні, як Путін-агресор з своїми агресивними орками напала на нашу країну. Вона не хоче цього всього бачити, цих смерть, цих жертв, цих людей бідних, вибудованих, наших воєнних, які зараз вмирають з нашу війну. Як герої, але їй дуже больно це все бачити. Через онлайн-навчання діти більше займалися саморозвитком, говорить майстриня виробничого навчання профтехучилища номер 25 Любов Шаля. Це діти і карантину, і діти, виходить, вже зараз дистанційне навчання. Вони майже в нас вже другий рік триває таке навчання онлайн і офлайн, і онлайн. Тому от важкість в тому, що вони працювали багато індивідуально і самостійно. Тобто в них був такий якби саморозвиток і дуже багато, ну, з допомогою викладачів, звичайно. Але в більшості вони самостійно працювали, самоосвітою займалися і вивчали техніки. У роботах випускників проявляється і громадська позиція, каже директорка вищого профтехучилища номер 25 Олена Заїка. Всі наші інші випускники з іншими професіями проводили захисти і екзамени онлайн. Ну, оскільки митцю потрібно визнання і потрібно бачити очі тих людей, які оцінюють їх роботи і оцінюють їхні вміння, їхні роботи всі мають глибоку ідею. І більшість із них якраз просякнута отою ситуацією, тою емоцією, яка зараз вирує серед українців. З картин створять виставку, каже заступниця директора Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва Віра Трачевська, де проходив захист дипломних робіт випускників. І ця категорія учнів теж буває в нас на практиці, це оформлювачі, художники. І, звичайно, і вони не в перший раз роблять у нас захист дипломів. Виставка буде у нас діяти впродовж липня, тому
Ми запрошуємо всіх хмельничан. За словами директорки вищого профтехучилища номер 25 Олени Заїки, картини планують продати на благодійних ярмарках, а кошти відправити на потреби Збройних сил України. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Посилки рідним на передову можна передати безкоштовно через волонтерську пошту, розповідає волонтер Віталій Підгайчук. Працює пошта з 10 до 17 з понеділка по п'ятницю. Українським військовим допомогу від рідних та небайдужих людей доставляють вздовж усієї лінії фронту. Дуже часто передають дружини, родичі, там берці з разом з солодощами, з малюнками, з листами від дітей. Хмельничанка Тетяна використовує волонтерську пошту вперше. Жінка розповідає, на фронт передала ліки та сигарети. У посилку волонтер Василь Дмитрович кладе також консерви. Я передаю передачу своєму чоловіку, який вже з початку війни зразу пішов на фронт, і от уже як 4 місяці він знаходиться там, уже пішов 5. З початку повномасштабної війни Росії проти України волонтери Поділля відвезли на фронт 100 автомобілів з допомогою для військових та передачами від їхніх рідних, каже Віталій Підгайчук. Може принести посилку, і ми її передамо безпосередньо тому військовому службовцю, якому вони зазначать. Єдине, що ми не приймаємо і не передаємо алкогольні напої. Віталій Підгайчук розповідає, допомогу для військових за їхніми запитами також збирають, сортують та передають самі волонтери. Ми не лише там посилку з рук в руки передаємо, якщо там, припустимо, якась там бригада просить там таку-то кількість аптечок, ми спрацюємо самі, збираємо, співпрацюємо з різними закордонними фондами, організаціями і так само передаємо їм з рук в руки. Чоловік на передовій, так, і я збираю якісь речі вдома, те, що потрібно, я приходжу до волонтерів, прошу про допомогу. Завжди допомагають, збирають і передають. Волонтерка Ярослава Гранат розповідає, сортує допомогу для військових. Тут ліки, пластирі, такі різні необхідні речі. Зараз нам приїхала гуманітарка, ми розбираємо, розсасовуємо її і передаємо, що військовим потрібно. За словами Віталія Підгайчука, мінімум раз на тиждень караван автомобілів волонтерської пошти вирушає на фронт. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 30 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 35 600 російських військових. Противник втратив 1573 танки та 3726 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 790 артилерійських систем та 246 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 185 гелікоптерів та 143 крилатих ракет. За 127 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. 10 інтелектуальних робототехнічних наборів сконструювали у лабораторії мехатроніки та робототехніки. Про це розповів доцент кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Володимир Онофрійчук. За його словами, у лабораторії також є макет повноцінного промислового робота, автоматичні маніпулятори, а також робочі місця з навчальними стендами. На роботах і маніпуляторах студенти здобувають практичні знання, вчаться програмуванню та ефективному використанню електромеханічних систем. Навчається на маніпуляторі, котрі використовують на виробництві, каже студент третього курсу кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Володимир Гордінін. Маніпулятор наш. Ми на ньому робимо різні лабораторні роботи. Там з часом взагалі плануємо його вдосконалити, то можна поставити навіть на нього датчики. Якщо поставити на нього, допустимо, робочий інструмент, то ним можна виконувати різні операції. То можна переносити ті предмети, складати їх. За словами студента 4-го курсу кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Вадима Воєводи, він працює на стенді для складання схем для пневматичних систем. Тобто є певне завдання, яке необхідно виконати, потрібно так скласти стенд, щоб при подачі тиску щось виконувалося, якась робота. Скажімо, ось є ось ця головка, так? А необхідно, щоб при подачі тиску ця головка підіймалася. У лабораторії студенти отримують практичні знання, каже доцент кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Володимир Онофрійчук. Студенти працюють на готових промислових зразках робототехнічної продукції з тим, щоб осягнути їх будову і в майбутньому
бути фахівцями, які будуть проєктувати щось краще в тому ж напрямку. Автоматичний маніпулятор адаптований до навчання, розповідає доцент кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Сергій Горященко. Студенти відпрацьовують свої навички. Один з таких варіантів було якраз створення системи управління, яка дозволяє замінити стару базу на сучасну елементну базу, що є енергоефективною. Вона значно простіша, дешевша і дозволяє керувати сучасним робототехнічним обладнанням. За словами Володимира Онофрійчука, студенти створили робот для пайки по координатам, а також пилосос з лазерним радаром. Михайло Жили, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Туристичний інформаційний центр Хмельницького повноцінно працює під час воєнного стану. Кількість екскурсій містом збільшилася за рахунок вимушених переселенців, які знайшли тимчасовий прихисток у Хмельницькому, розповідає Юлія Криворучко, фахівчиня туристичних послуг. Від туристів, особливо від переселенців, ми часто чуємо, що так вийшло, що вони опинились тут, і для них це той час, який вони можуть використати, який можуть з користю провести, і вони хотіли б більше дізнатись про Хмельниччину і про Україну. Волонтерські екскурсії містом для внутрішньопереміщених осіб проводить екскурсовод Ігор Байдак. Каже, такі прогулянки містом відрізняються від мирних екскурсій. Відмінностей дуже багато, починаючи з того, що це суперуважні слухачі. Раз. Це люди, які в цьому знаходять. Ми спільно створюємо таку, як релакс моральний такий, чуть-чуть відійти від цього, не зациклюватись. Звичайно, відмінність така, що ми запросто під час екскурсії, і таке в нас було, сигнал повітряної тривоги, ми йдемо куди? В бомбосховище. Найбільшою популярністю поза межами міста користуються вже платні екскурсії до Кам'янець-Подільського та одноденні пляжні тури, каже фахівчиня туристичних послуг Юлія Криворучко. Ми пропонуємо великий перелік одноденних турів Хмельниччиною, які включають в себе як відвідування пам'яток архітектури, історичних пам'яток, так і відпочинок на природі, купання, засмагання і так далі. Відпочинок для душі. Серед нових послуг туристичного центру – волонтерські майстер-класи. Їх для дітей та дорослих щотижня проводять місцеві майстри. Окрім того, у центрі розповідають, за 4 місяці зріс попит на сувенірну продукцію. Найбільш популярні з них – кружки та магнітики. Їх на пам'ять купують українці, які вже повертаються додому, каже Анастасія Деліта, виконуюча обов'язки директорки туристичного інфоцентру. Ось такі сувенірні кружки найчастіше нас купують, тому що тут якби є панорама Хмельницького, надпис «Хмельницький» і як на подарунок класно і собі залишити вдома на пам'ятку про наше місто. Також ось така панорама, також панорама міста, але чорно-білого кольору. Також у центрі за час повномасштабної війни з'явився у продажу брендований одяг «Купуй Хмельницьке». Така текстильна продукція користується попитом саме серед місцевих жителів. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.